Доброе утро, дорогие друзья. И с вами, как всегда, рубрика «Смачный ранок» с Александром Шелло и Ириной Федоровской. Пока мы ждем Ирину, я предлагаю приготовить для нее кофе. Засыпаем кофе в кофемолку. Кто-то любит арабику, кто-то любит робусту. В данном случае мы готовим арабика с робустой. Заливаем воду. Всегда надо заливать холодную воду. Ставим на газ. Доброго ранку, Олександр. Доброго ранку, телеглядачі. Чую аромат кави. Трішечки запізнилася сьогодні я на зйомку. Я ж таки подумав, що ви, мабуть, трохи проспали, тому вирішив зробити для вас кофе. Дякую вам, Олександр. Як справжній чоловік, не залишив Олександр мене без приємного сюрпризу. Каву зранку я полюбляю, але все ж таки, давайте будемо говорити, що ще ми сьогодні будемо готувати на сніданок, а ви занотовуйте наші рецепти, готуйте, і ваші ранки будуть по-справжньому смачними. Ми сьогодні будемо готувати яичницю в хлібі, а також апельсиновий фреш. Справжній сніданок, давайте готувати. Що, з чого ми розпочинаємо? Я, як завжди, допомагаю вам, ваша помічниця. Да, я наріжу хліб, а ви виріжете серединку, да? Ну, принаймні, спробую це зробити. У нас вже були з вами і салати, і печінка, а ось сьогодні справжній такий легкий сніданок. Чому? Ну, я так подумав, що нашим зрителям, мабуть, все-таки хочеться побачити якісь попроші рецепти, які займають менше часу утром, тому я вирішив сьогодні зробити таку завтрак попроще, скажімо так. І він небагато часу, зрештою, у нас займе з вами. І так, наш хліб готов. Предлагаю пройти к процесу прижарювання вместе з яйцем. Тобто все доволі швидко, вже смажимо. Ходімо. Вау, наша яєчня в хлібі вже готова, дуже ароматно пахне, давайте будемо викладати її, не гаяти часу. Але я маю у вас запитати, Олександр, чи є якісь нюанси? От чи вдасться отак з першого разу хазяйці взяти та приготувати таку страву? Один нюанс в том, что поджариваем низ так, чтобы яйцо не вытекало, а потом, когда переворачиваем эту сторону, где желток, ну, жарим буквально полминуты, выключаем, чтобы он дошел, чтобы когда хлеб будете кусать или разрезать, чтобы желток вытекало. Я кажу, оно має бути живеньким ще, трішечки живеньким, так? Ну що, що ми зараз робимо? Добавим зелені просто, да, і наше блюдо готово. Або якою зеленю ми вирішили сьогодні взяти укропчику по-весінньому, да, тому що весна вже на дворі, і прикрасити саме ось такою зеленю. Але це ще не весь наш сніданок на сьогодні. Це основний такий, да? Основне. Да, остається зробити нам фреш. Робимо фреш. Що може бути краще зранку, ніж фреш? Отак от пополам його. І так, наш фреш готов. І завтрак в цілому. Так, нарешті наш сніданок готовий, легкий весняний сніданок. Готуйте його кожного ранку, готуйте для коханих, і ваші ранки будуть по-справжньому смачними. Олександр Чхайло, Ірина Федоровська, обов'язково зустрінемось ще. До нових зустрічей.